вітання. В студії є Олександра Литинська. Якщо риба ловить над водою мошок, це, як віддавна помічали, до дощу. А до якої погоди радять готуватися синоптики найближчої доби у неділю 18 червня, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, на заході нічна температура становитиме плюс 13. У денну пору термометри зафіксують 23-24. Слід чекати хмарної з проясненнями та трохи дощовитої погоди. Час до часу хмаритиметься й на півночі. Тут, за прогнозами, теж короткочасні дощі. Нічні показники на термометрах 12-14, денні від 21 до 23, вище нуля. У східних регіонах очікується мінливо-хмарна метеокартина в супроводі опадів невеликої інтенсивності. Температура повітря 13-14 вночі та біля 23 тепла у денну пору. Мінливо-хмарне небо над південними областями повинно відзначитися дощами від невеликих до помірних. Нічна температура повітря тут 15-16, у світлу пору доби до 24. У Криму в нічний час температура буде в межах 14-16, у день ртутні стовпчики максимально підтягнуться до 23 градусної позначки. Над півостровом хмаритиметься з проясненнями і місцями теж дощитиме. У центральній Україні мінлива хмарність відзначиться опадами з різною інтенсивністю. Показники на термометрах становитимуть упродовж ночі 13-14 тепла, протягом дня очікується 23-24. На стіні будівлі номер 33 на вулиці Володимирській в Києві 2013 року відкрили меморіальну дошку, присвячену ранній християнській пам'ятці Київської Русі – церкві та монастирю Святої Ірини. Ці культові споруди були зведені всередині 11 століття на прохання князя Ярослава Мудрого, сина хрестителя Київської Русі. Церква та монастир Святої Ірини були частиною величного архітектурного ансамблю стародавнього Києва. Зруйнували їх під час татаро-монгольської навали всередині 13 століття. Про знищені обитель та храм довгий час нагадував пам'ятний знак на розі вулиць Володимирської та Ірининської, так званий Ірининський стовп, який зруйнували вже за вказівкою радянської влади у 1930-х роках. І далі про погоду. Тож у столиці та області температура повітря вночі триматиметься біля 14 градусної позначки, денні показники – до 22 тепла. За прогнозами, має бути хмарність із проясненнями і подекуди трохи дощитиме. Вітер північно-східний – 7-12 метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам –